Доброго дня. Сьогодні ми оглянемо черговий випуск «Автолегенд» номер 176, МВ-340. Він вийшов у нас трошки з запізненням, не знаю, яка причина, але їх завезли майже на тиждень пізніше, ніж вони мали бути. Так що давайте зараз подивимося. МВ – це та ж сама БМВ, яка вона випускалася після війни на території, яку захопив Радянський Союз, на тому самому заводі БМВ. Але пізніше вже БМВ подало в суд компанію, і вони змінили назву на ЕМВ і значок. Навіть знак фірми їхнього тут на капоті, він такий самий, як в БМВ, тільки замість синього червоний колір там йде. А потім ми подивимось ближче. Ось така у нас машина. Виконана досить непогано. Навіть номер є намальований. Так, фари йдуть окремою деталькою і підфарники. Також окремо бампер, окремо. І решітка радіатора, тут також окрема деталька. Решітки лобового скла також йдуть окремою деталькою. Тут на капоті промальований такий молдинг ніби йде. Колеса зроблені також досить непогано, колісні диски з отворами, видно отвори. Ручки на дверях профарбовані, вони вилиті разом з корпусом, але профарбовані. Тут така профарбована підніжка тут, і тут такий молдинг йде з боку. Зроблено непогано досить. Задній бампер також окрема деталька. Тут намальовані стопи і ручка профарбована. Ось тут і знак ЕМВ намальований також тут. Вам не буде так видно. Він дуже маленький, але так неї не видно дуже. Ось так, згори ось тут буцім імітація люка. Давайте ми зглянемо. У нас пророблений, дуже непогано, тут йде глушник окрема деталька. Задній міст видно. Імітація двигуна отут. Ну так, досить непогано зроблено. Написано масштаб 1 до 43, є МВ-340, Made in PRC, Китай. Ось так двома болтиками кріпиться. Салон чорний. Тут кермо видно трошки навіть. Все решта чорне. Ну, така непогана моделька вийшла. Якщо у нас її возять тільки під замовлення, чомусь її немає в вільному продажі, тепер не возять так, щоб було більше. Я не знаю, чому так, чи зараз важко їх возити, чи що. Ось така машинка, давайте подивимося її ближче. We'll be right back.
читати подемо журнал «Автолегенди» номер 176, ЄМВ-340. Ось така машинка, вигляд з боку. Це фотографія стара ще тих часів. Це були ще інші версії BMW. Це двохдверний седан BMW 321. Це спортивний BMW з кузовом купе 327. Гарні машини були. Це чотиридверний седан BMW 326. Із того BMW 326 його модернізували, покращили, чуть-чуть переробили вперед і вийшов BMW 340, який потім перейменували на ЄМВ. Це фактично і та сама машина. В 326-го не було багажника такого виступаючого. Тут зробили багажник. Трошки збільшили його. Ось і вийшов 340-й. Середня вкладка. Це спереду вигляд. Тут же бачите, немає такої фірмової решітки радіатора, як в BMW. Вони вже змінили тут в цій моделі. Ось так. Це вигляд ззаду. Колись запасне колесо було причіплене до багажника зовні, а тепер його сховали всередину багажник. Ця машина проходила випробування в Союзі, в НАМІ. Ось так. Багато з тих автомобілів йшли на експорт в Радянський Союз. Ось така. Цю машину досі люблять в Німеччині. Гарна машина була. На базі седану робили такі фургони. Також були, і швидка допомога була. Робили різні версії. Тут технічні характеристики. Число місць 5, максимальна швидкість 120 км за годину, розхід палива 11,5 літрів на 100 км, 6-вольтове електрообладнання. Паливний бак вміщував 50 літрів палива. Тут різні дані. Наступна має бути, знову у нас поповниться сім'я АРО, буде 242 модель. Пікапчик такий. Дякую за увагу. До нових зустрічей.